Ефір 9 каналу продовжує актуальне інтерв'ю. Наші гості сьогодні – завідуюча меморіальним будинком садибою Дмитра Яворницького Яна Тимошенко і юрист-адвокат Євген Большаков. Тема розмови – судова справа щодо призначення директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. Дніпропетровський окружний суд визнав, що конкурс провели із порушеннями. Юлія Піщанська, яка є директоркою музею, була у нашій студії зі своїм адвокатом. Маємо змогу вислухати і другу сторону конфлікту. Давайте конкретно, з якої дати тягнеться ця справа і в якому стані вона зараз? Вітання, ну, мабуть, я скажу. Справа стосовно виборів директора Дніпропетровського національного історичного музею. От вже скоро буде 2 роки. Вже 2 роки. В листопаді 2018 року відбувся конкурс. Конкурс викликав досить великий резонанс і не тільки в Дніпрі, а по всій Україні, оскільки музейна спільнота прореагувала в тому числі на те, як був проведений конкурс і хто був, в принципі, переможцем цього конкурсу. Я була учасницею цього конкурсу. Тоді, на мою думку... Вас було двоє, так? Теперішня директорка? Ні. Була ще діюча на той час директорка музею Надія Іванівна Капустіна, яка практично 20 років очолювала музей. Тобто там нас було навіть троє. Угу. І оскільки подати судовий позов, якщо були якісь порушення, які, тобто, незадоволені, могли бути тільки ті, хто брав участь в конкурсі, оскільки мало значення, що прямі порушення прав були, то ось я подала позов до суду. І через практично рік тільки, в листопаді 2019 року, було рішення суду першої інстанції на мою користь. І протилежна сторона, а я подавала позов безпосередньо до Дніпропетровської обласної ради. І третя сторона, Юлія Вікторівна Піщанська, яка була переможцею конкурсу, то перший суд виніс на нашу користь. Протилежна сторона подала апеляційний позов. Розгляд тривав теж досить тривалий час. І ось в жовтні цього року є вже рішення апеляційного суду, і воно вже має вступити в дію. Але тут вже трошки можу почати коментувати. Апеляцію на чию користь визнали? Апеляція, значить, частково задовольнила подання апеляційної скарги. І от саме в цьому питанні, оскільки воно частково, виходить, виникають зараз такі от подвійні трактування, і я би навіть сказала маніпуляції. Оскільки, і тут сьогодні, в принципі, ми би хотіли пояснити, що це за рішення апеляційного суду. Взагалі в суді оскаржувалося, перш за все, це проведення самого конкурсу. І впродовж практично 2 років розглядали тільки конкурс. Тобто порушення під час формування конкурсної комісії, під час проведення самої процедури конкурсу і документів, поданих кандидатур Піщанської Юлії Вікторівни. І, в принципі, саме це розглядалося. Але в позові, який я подавала, існувало декілька пунктів. Перше – скасувати рішення конкурсної комісії, тобто основне. І вже інші, які виходили з цього – призначити новий конкурс і відмінити призначення Піщанської на посаду. І от зараз ми маємо рішення апеляційного суду, який скасовує рішення конкурсної комісії. Тобто на сьогоднішній день ми вже в судах 2 інстанції довели, що існували численні порушення з боку комісії на різних етапах. І вони, до речі, це ж цікаві ці рішення. Я вважаю, що вони мають створюють прецедент, який в тому числі можна використовувати як законодавчу базу для розгляду подібних справ. Але суд не взяв на себе повноваження ні оголосити новий конкурс, ні звільнити Юлію Вікторівну Піщанську. А може суд брати такі повноваження? Чи це взагалі не у межах судового рішення? Я думаю, що адвокат краще це може розповісти. Не зовсім.
суд не звільняє, але суд міг скасувати саме рішення обласної ради про призначення Піщанської. Ну, скасував, як сказали, так, пані Яна? Ні. Саме рішення обласної ради щодо призначення директора суд не скасував. Хоча існує практика Верховного суду, а саме Великої палати Верховного суду, що подібні спори визнаються як публічно-правові, і дійсно вони є юрисдикцією адміністративних судів. Тому я вважаю, як юрист, що суд мав скасувати рішення обласної ради щодо призначення Піщанської, оскільки результати конкурсу щодо її призначення визнані недійсними. Імперативні норми закону кажуть, що тільки на підставі конкурсу, на підставі рішення конкурсної комісії, в подальшому обласна рада може призначити директора комунального закладу культури. А як тоді трактувати це рішення суду і які наслідки воно може мати? Знаєте, на розвиток я подій? Вважаю, що зараз обласна рада, скажімо так, виявляє бездіяльність щодо виконання рішення суду. Чому? Тобто, за правилами, обласна рада має призначити зараз новий конкурс, аби виконати рішення суду. Я вважаю, що так, що скасування рішення конкурсної комісії веде за собою розірвання контракту з керівником, який не виграв, по суті, конкурс, оскільки результати конкурсу скасовані. Має бути, відповідно до закону України про культуру, у 7-денний термін призначено новий конкурс на вакантну посаду директора історичного музею. Вже пройшло більше. Вже пройшло більше і, скажімо так, оці свої зауваження я буду викладати в касаційній скарзі. На невиконання рішення суду, на обласну раду, так? Так, так. А давайте поговоримо про те, які порушення... А можна ще? Так, так, так. Справа в тому, що в самому рішенні, в принципі, хоча вони не беруть на себе якби ці повноваження по цим двом пунктам, тут є роз'яснення, тим не менше. Вони пишуть, що крім того, разом із визнанням противоправним та скасуванням рішення конкурсної комісії відпадають підстави укладення такого контракту з третьою особою та призначення її на посаду. Тобто вони самі вказують, що оскільки конкурс скасовано, то підстави підписання контракту відпадають і призначення на посаду. Таким чином, пояснюючи обласній раді, що, як вона має діяти. І далі, ще одну секундочку. Колегія суддів вважає, що наслідки прийняття рішення суду та висновки, тобто, що скасовано рішення комісії, які наведені в цьому рішенні, мають бути враховані відповідачем при здійсненні його повноважень. Тобто, відповідають обласна рада. Да. Отже, судове рішення містить висновки, які є, по суті, обов'язковими для обласної ради. І вона мала б врахувати ці висновки в своїй роботі, мала б вже розірвати контракт і ставити питання про новий конкурс. Ви вбачаєте в цьому порушення правил гри, так би мовити, обласною радою, так? Не тільки в цьому. Скажімо так, є багато висновків суду, які кажуть про порушення правил гри. По-перше, це коли комісія сама була створена на проведення конкурсу. В неї увійшли представники громадських організацій, які не мають відношення до музейної справи. Такі висновки є, вони і цих висновків дійшов і суд першої інстанції, і другої інстанції. Це щодо складу комісії. По-друге, до складу конкурсної комісії увійшли три особи, які є посадовими особами обласної ради. Двоє. А відповідно до троє, в принципі, бо секретар комісії, депутат також є представником обласної ради. Більш того, депутат, який війшов до складу комісії, він навіть є головою постійної комісії обласної ради з питань культури. Розумієте? Тобто, не має права бути. Ні, у складі не може і суд бути. Зробив висновки абсолютно законні, що комісія має бути незалежно від органу влади, від органу управління. А тут виходить так, що орган управління трьох представників своїх направляє до складу комісії. Далі, дуже цікавий висновок був зроблений як в суді першої інстанції, так і в суді апеляційному щодо сумнівного стажу пані Піщанської, щодо стажу, який вона подала і який вона зазначила в своїй анкеті для участі у конкурсі. Тобто там чітко прописано, що вона в своїй анкеті і в трудовій
є запис відповідний, про те, що вона працювала з 2011 року на підприємстві «Горизонт Фільм», при тому, що це підприємство «Горизонт Фільм» було засноване у 2012 році, розумієте? Тобто людина за півроку працювала на підприємстві, яке не діяло. А це ж можна перевірити? Це можна було перевірити. Більш того, суд також апеляційної інстанції дуже чітко вказав, що третя особа, а саме Юлія Піщанська або її представник, могли надати суду за 2 роки доказів, що до того, що вона дійсно працювала на підприємстві. Тобто вона, як власниця своїх персональних даних, могла звернутися до податкової, до пенсійного фонду і отримати там довідку, що вона дійсно працювала на підприємстві «Горизонт Фільм», отримувала заробітну плату і нараховувала, відраховувала податки. Ну, це знов-таки на замовлення суду, я так розумію, да? Така інформація. Так, так. Питання в тому, що суд і перша, і друга інстанція відмовили нам у клопотанні надати такий запит. На наш запит податкова відповіла, на запит адвоката, вона законно відповіла, що вона не може нам надати відповіді на ці питання, бо це персональні дані. А скажіть, будь ласка, там які правила? Має бути певний стаж чи має бути будь-який стаж? Які правила прописані взагалі, при можна конкурсі? Я трохи скажу, що от для мене, наприклад, це питання дуже важливе і дуже болюче, кваліфікаційні вимоги до директора Національного музею в нашому випадку. Тому що в законі про Україну про культуру вони от прописані, але чомусь не виконані. Це має бути людина, яка має вищу освіту, стаж роботи в галузі культури не менше 3 років, стаж роботи на керівній посаді не менше 3 років, володіє українською мовою. І от останній пункт прописан так, що значить, здатна за своїми діловими та моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки. І я розумію, що закон – це не завжди справедливість. І мені мій адвокат говорить про те, що якби перевірити ці речі здатність, важко. Так, да, здатність. Я також слухаю. Але ніхто ж не відміняв, наприклад, що професія, займаємо професія, да, яку подається як стаж роботи в культурі, надає, людина набуває відповідних навіть кваліфікаційних здобутків. Да? Тобто, і чи відповідають вони ті професії, на яку претендує? Насправді це не прості такі розмови, тому що виходить, в кожному регіоні, в кожній області це залежить від фаховості самої комісії. Якщо в комісії сидять фахівці цієї справи, то вони, звичайно, будуть розглядати на фаховість і кандидатуру. Якщо в нашому випадку, виходить, 5 людей не мали жодного стосунку до музейної справи, навіть якось посередковано, то для них це порожній звук. Фахівець, чи є а вона фахівцем? А це облрада призначила такий склад. Получається, за законом України про культуру прописано, що 3 людей – це мають представники обласної ради, але це мають бути незалежні фахівці в сфері культури. От про це і говорив пан Євген. Незалежні від чого? Від влади. Від влади. Від влади. Тобто не допускається залежність або тиск органів влади на цю комісію. Тобто там не мають бути чиновники, принаймні, цієї влади. Ну, грубо говорячи, приклад такий, чи обласна рада могла сказати, ви там, пані Леся Степовичка, да, розумієте, в цій справі є культурним відомим діячем, будете представляти інтереси обласної влади або там якогось іншого фахівця і директора. Але не своїх же власних чиновників, які взагалі не мають стосунку до цієї навіть сфери. І 3 – це мають представники колективу, але знов-таки не працівники колективу, тобто, щоб вони були незалежні, не залежали від зарплати, да, наприклад, там можна було купити. І 3 – це представники громадських організацій функціонального спрямування. Тобто, нібито закон і прописав те, щоб в комісію входили фахівці, для того, щоб фахова комісія обирала фахівців. Але от така, як мені пояснюють адвокати, що не чіткість прописана цих законів дає можливість такого маніпулювання. Але, як я зрозуміла, навіть перед тим, як подавати позов після звернень
до мене з різних регіонів колег, що, в принципі, цей конкурс перевершив всі можливі маніпуляції і порушення, які вже існували навіть в той же музейній справі під час цих конкурсних процедур. Тобто такого, щоб подавала поруч з двома представниками музейної сфери, які мають великі достатньо досягнення, відомість на рівні України і здійснені проекти, віддають перевагу людині, яка абсолютно невідома не те, що в цій галузі, а взагалі в культурній справі, не представила жодних зі своїх реалізованих проєктів, ніяким чином не сказала, подала себе як ресторатор, надала документи сумнівні, причому навіть неправдиві документи, а закон же передбачає відповідальність за подання достовірних даних на конкурс. І незважаючи на те, що це викривається під час розгляду комісії, комісія віддає перевагу цій людині. Розумієте, там не треба було бути фахівцем, щоб визначити щось в цьому, в принципі, якісь порушення є. Але треба було знаходити не просто якісь слова, да, що вона не фахова, тому що це не є доказом з точки зору юриспруденції. Треба було знаходити дуже чіткі якісь порушення. І такими порушеннями от і були, що не на етапі формування були порушення, що не перевірили і не звернули увагу на недостовірність поданих документів, і це підтвердив і апеляційний суд. Мені дуже шкода, що суд, в принципі, визнав, що програма, подана Піщанською Юлією Вікторовною, відповідає вимогам, хоча це абсолютно не так. Це теж говорить про те, що і судді теж не можуть якби розібратися і прочитати цю програму, але вони вказали, що це не суттєво. Ну, звісно, на тлі того, які були порушення інші, там вже програма, чи була вона це з розбивкою. Це суб'єктивна оцінка, так? Може бути гарна програма чи не гарна? Ні, там не стосовно цього. Там не була програми дві на рік і на 5 років. Вона була загальна, така одна, навіть от такі от не суб'єктивні, а об'єктивні речі. Я пропонувала на суд викликати, є така можливість, як думка фахівця, але судді вирішили, що якби достатньо тих всіх інших речей, які вже існують для того, щоб довести, що були порушення. Так, а скажіть, будь ласка, зараз у нас такий складний період, місцеві вибори, і, можливо, склад зміниться, скоріш за все, він зміниться. Чи вбачаєте ви оцей факт невиконання рішення пов'язуєте із місцевими виборами? Можливо, його не виконують, тому що... Ні, не пов'язую, бо обласна рада діє. Неважливо, скажімо, в якому складі вона буде. Бо є юридична особа, є обласна рада, яка має виконувати рішення суду і закону України. Так, а як бачаєте, зміниться хід подій у зв'язку із новим складом можливим? Як ви вважаєте? Ну, ви знаєте, може це вплинути? Може. Чи це тільки людський фактор? Я вважаю, що може, але все одно це людський фактор, звичайно. Ну, я би хотіла, от, наприклад, додати, що взагалі обласна рада мала в цьому бути питання, навпаки, зацікавлена в тому, щоб вибори пройшли на користь і була вибрана найкраща кандидатура, і мала бути незалежною, якщо б вона правильно не виставляла своїх представників і чиновників до складу. Тому що у нас вийшов такий цікавий, знаєте, казус, я би навіть сказала. Одна з членів конкурсної комісії, це юристка облради, була членом конкурсної комісії. А потім, коли я подаю позов, вона захищає права судді. І виходить, що ну, навіть зі сторони мені задають питання київські журналісти. Таким чином обласна рада говорить про взагалі заангажованість комісії. Їх же член і є їх представником. Ну, тут же не побачите. І тепер, як я так розумію, рішення про те, от, як трактувати, да, як це виконувати рішення, теж ж знову в цей же відділ потрапляє. Тобто, розумієте, тут же говорить мені якоїсь прям корупції, мені якимось чином здається. Давайте поговоримо на завершення. Маю завершувати вже скоро час. А які подальші дії? Що ви будете робити? Як ви бачите вирішення цього питання? Ну, зараз вже завершується написання касаційної скарги. Так. Вона буде стосуватись того, що суд апеляційний зробив помилку в тому, що він назвав
правовідносини по даній справі як цивільними. Чомусь він вважає, що це приватно-правові відносини. Угу. Я вважаю, і не тільки я вважаю, так вважає Велика Палата Верховного Суду, що питання призначення керівника закладу культури є публічно правовим питанням. І тому має вирішувати адміністративними судами, а не судами цивільної юрисдикції. Ага. Це основний момент, про який я хочу сказати, ми з пані Яною хочемо сказати касаційному суду. Скільки триватиме розгляд ще цього етапу? Касаційну скаргу скільки розглядають? Ну, приблизно там. Коли можна очікувати на рішення? Сподіваємося, що 2-3 місяці вистачить касаційній інстанції, щоб розібратися в нашій справі. Ну, тобто ми зараз в очікуванні рішення і далі побачимо хід подій. Так, але ж облрада, може новий її склад, може завжди звернутися до рішення апеляційної інстанції, виконати те, що у висновках. Цього рішення так. Провести новий конкурс, бо людина, яка призначена зараз на посаду, призначена на підставі конкурсу, який визнано недійсним, який скасован, результати якого скасовані. Так, пані Яно, ви будете брати участь у новому конкурсі, якщо його призначить за рішенням суду? Я ще таки не вирішила це для себе. І взагалі хочу сказати, що незважаючи на те, що там опоненти або інші хочуть подати це як мої якісь там амбітності, або, наприклад, що це якийсь конфлікт, абсолютно ні. І в суді задавали таке питання, ну, нащо мені це, з якою метою я все це роблю. І я, наприклад, для мене, як я вже зараз, дуже, дуже важливо, що ми створюємо якимось чином прецедент, коли оскаржується взагалі рішення конкурсної комісії в музейної сфері. Я не знала про це, коли я подавала, що практично люди не йдуть на такі кроки, вони за різними обставинами, бережуть свої нерви, сили, гроші, тому що це дійсно дуже важка справа, що вони не хочуть сваритися з владою, але це дуже важливо. І рішення Верховного суду, чому, наприклад, я вважаю, що треба подавати, якщо буде підтверджена от в першій частині, це дуже важливо, вже інші мої колеги, якщо вони стикнуться, не дай Боже, з такою проблемою нечесних цих от конкурсів, вони можуть це використовувати як практику. Я вважаю, що величезним досягненням була просто там дуже задоволена, що нам вдалося довести, що дуже чітко, що мають бути громадські організації функціонального спрямування, що не мають бути там чиновників обласної ради. Тобто, що це значить? Що значить, принаймні половина складу конкурсної комісії має бути фахівці. І для мене це надзвичайно важливо. Якщо пройдений мною вже такий нелегкий шлях зможе допомогти якійсь іншій людині, можливо, в іншому регіоні і так далі, для того, щоб ці конкурси проходили чесно, без маніпуляцій, без таких речей, я вже буду вважати, що, в принципі, моя там місія і наша паном Євгеном, дуже вдячна адвокату своєму, виконана. Тобто, в принципі, оце питання мене більше цікавить в цій ситуації. Ну що, на сьогодні, я мені здається, що висвітлили усі думки і ваші, і почули. Ну, слідкуємо, будемо очікувати на розвиток подій, слідкуємо, розповідаємо. Дякую вам за участь. Дякуємо вам. Дякую за ефір. І я ще раз дякую за спілкування. Гостями актуального інтерв'ю були завідуюча меморіальним будинком садиби Дмитра Яворницького Яна Тимошенко і юрист-адвокат Євген Большаков. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9 каналі і надалі. На все добре. До зустрічі.